обласній клінічній лікарні вперше пересадили нирку. Як пройшла операція? Обидва загинули на Донеччині. У Тернополі попрощалися з 25-річним Ярославом Федьківим та 27-річним Володимиром Теслюком. Кіт Калуш у рожевому капелюсі. Таку картину вчились малювати діти, які приїхали до Тернополя з Херсона, Миколаєва, Маріуполя та Харкова. У Тернополі вперше трансплантували нирку. Операцію провели в обласній клінічній лікарні. Нирку отримала 58-річна жінка з Тернопільського району, а донором був чоловік, у якого стався інсульт. Операція пройшла успішно і жінку вже готують до виписки, розповів хірург-трансплантолог Володимир Мороз. Вона в нас на очікуванні знаходиться з травня цього року. Хворіє людина з 16-го року, коли перенесла хворобу глобальний нефрит. В принципі, все пройшло без ускладнень. Стан пацієнтки після операції задовільний, йде по плану. Генеральний директор обласної лікарні Василь Бліхар розповів, в Україні трансплантація нирок потрібна майже 2000 людей. В Тернопільській області на хронічному гемодіалізі знаходиться більше 200 пацієнтів, а людей, які ще в додіалізному періоді потребують трансплантації нирків, в рази більше. Тому це дуже актуальна проблема. Ми почали з донорської струпної трансплантації, але є ще й другий метод, як родинна трансплантація, тому ми не виключаємо, що ми цей процес будемо максимально інтенсифікувати. Це друга трансплантація, яку провели у Тернополі. Першою такою операцією була пересадка серця. Її провели місяць тому. Серце пересадили 38-річному одеситу Андрію Чурзіну. Чоловіка вже виписали з лікарні, і він проходить реабілітацію. З загиблими бійцями Ярославом Федьківим і Володимиром Теслюком прощаються в Домі печалі в Тернополі. Отче нашої небеса, не дай світися ім'я. В одному підрозділі з Володимиром Теслюком був Леонід Лучніков. Чоловік розповів, Володимир один із перших пішов воювати після початку повномасштабної війни. Після виходу ми мали його одружити, приїхати, відсвяткувати його весілля, але скорботь. Він був старший СП спостережного пункту. Би вони без нього кроку не ступали. Він пішов, взяв одного з собою, пішов за продуктами, вертався назад, не дійшов метрів 200. Загинув під прильот. З дому печалі бійців у супроводі оркестру везуть на Миколинецький цвинтар. Там військовий комісар обласного центру комплектування та соцпідтримки зачитує пам'ятні листи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Грамоти пошани та скорбі вручаються родинам загиблих героїв України, гранатометника зенітного відділення загону спеціального призначення військової частини А-40-28 солдата Ярослава Федьківа і стрільця стрілецької роти військової частини А-71-70 солдата Володимира Теслюка. Головнокомандувач Збройних сил України схиляється перед відвагою, стійкістю і патріотизмом воїнів, чинами яких уславлений Володимир Трезуб. Попрощатися з Володимиром Теслюком прийшов його швагро Віктор Козелко. До війни не спілкувалися протягом цього часу. Давніше не спілкувалися вже. Я дуже жалію про це. Вони до мене для трубки, і вона зараз дуже картає. Ну, він завжди відгукувався, допомагав, нікого не лишав біді. Був справжній друг і так показує зараз час. Справжній герой нашої України. У Володимира Теслюка залишилася мама, сестра і наречена.
Провести в останню путь Ярослава Федьківа прийшов його двоюрідний брат Любомир Єфимчук. Чоловік каже, Ярослав захищав Україну з 2014 року. Ярослав був відданий, чесний, справедливий, віддав життя за Україну. Завжди казав, не переживайте, я вас прикрию. Тут все буде добре, буде Україна. У Ярослава Федьківа залишилися батьки, дружина і двоє дітей, розповіла його тітка Ганна Єфимчук. Всіх воєнних обов'язків навчав його батько, тому що він з батьком там знаходився на полі бою 2 роки. І просьби були зі сторони родини нас всіх: Ярослав, лишися вдома, в тебе діти маленькі. Він сказав, ні, я йду, тому що я хочу там бути, я хочу завоювати чесністю нашу землю, щоб ніхто не забрав. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Інформацію про те, що міст у тернопільському парку Супільча похилився, повідомив 6 серпня у мережі Facebook тернополянин Олександр Хома. Це було вже в суботу ввечері. Йду тією дорогою через зоокуточок, через підвісний міст, підійшов туди, дивлюсь, щось люди зупинилися. Запитався, що трапилося, вони кажуть, там буквально декілька хвилин назад міст перехилився, там якось ще надірвався трос чи щось таке. Незважаючи на вказівники, деякі люди продовжують ходити через міст. Не будете боятися йти? Ні. А не думаєте, що небезпечно? Та нічого небезпечно, нормально. Керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» Максим Черкашин прокоментував ситуацію з мостом у мережі Facebook. В інтерв'ю Суспільному він зазначив, що міст ремонтували у 2020 році і витратили на це понад 300 тисяч гривень. Потрібно, власне, піднімати ту угоду з організацією, яка виграла даний тендер, який проводився у 2020 році, і дивитись, власне, зобов'язання компанії по наданню послуг у разі виникнення таких чи інших ситуацій. Депутатський корпус і контролюючі органи мають провести певний контроль, щоб не було якогось подвійного фінансування, оскільки вже виділялись кошти з бюджету, щоб не було, що ще раз за рахунок наших з вами податків проводяться дані ремонтні роботи. Директор об'єднання парків Тернополя Микола Ткач підтвердив, що у 2020 році міст ремонтували. Було таки проведено капітальний ремонт до даного мосту, але лише пішохідної частини. Тобто було замінена дерев'яна, повністю замінена дерев'яна основа і влаштовано сходи перед мостом зі сторони вулиці Дружби і невеличкий кусочок бруківки зі сторони парку. Микола Ткач розповідає, 8 серпня міст обстежили, планують замінити кріплення. Натяжна система даного моста вийшла з ладу і потребує поточного ремонту. На даний час спеціалізована організація здійснює роботи по пошуку матеріалів для цього ремонту, після чого буде проведений цей ремонт найближчим часом, проте при сприятливих погодних умовах. Речниця міської ради Мар'яна Зварич сказала, що інформацію щодо вартості ремонтних робіт, фінансування та гарантії експлуатації мосту нададуть після інформаційного запиту. Ми його подали, відповідь чекаємо. Людмила Підкалець, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі дітей-переселенців вчать малювати кота Калуша в рожевому капелюсі. Майстер-клас для них проводить художник Рустам Давлетов. І так легенько розтираєте по направленню капелюхи. 12-річний Євгеній Вандрашек з Херсона розповідає, вперше вчиться малювати з професіоналом. Я займався давно дуже, але припинив. Я люблю Україну і мені здається, це патріотично буде, це буде дуже класно намалювати кота Калуш. Ксенія Гаврилова з Миколаєва малюванням займається з дитинства. Каже, цьому її вчила мама. Мені подобається малювання і мені здається, що це заспокоює людину і дає їй можливість виховатися, але на картині. Художник Рустам Давлетов розповідає, проводить безкоштовні заняття для дітей-переселенців втретє. Разом з ними, каже Рустам, щоразу обирає новий образ для майстер-класу. Це такий символ нашої перемоги, яку ми мали на Євробаченні, вся Європа почула. Ну і діти, щоб отримали такий дійсно цікавий ефект підняття свого духу, ми малюємо для себе свого героя. Ми використовуємо акрилові фарби, малюють вони на акварельних листах. Перевага акрилових фарб, вони швидко сохнуть. І сьогодні діти одразу після майстер-класу кожен забере свою картину з собою. Майстер-клас проводять під час табору «Світи». Це безкоштовний 10-денний табір для дітей-переселенців від 12 до 14 років. Такі ж діють у Львові та Хмельницькому, розповідає координаторка табору Людмила Муринська.
Тут ми намагалися створити такий безпечний простір для цих діток, які би познайомились один з одним, які би комунікували, які би дружили. Щодня, наприкінці 10 днів у таборі ми проводимо для них навчання з психологами, майстер-класи, смачні обіди, різні змагання, різні конкурси, різні ігри. Під час табору з підлітками постійно працюють психологи, розповідає одна з них Олена Галай. Малювання – це один із напрямків їхньої взаємодії з дітьми, каже психологиня. В основному це за допомогою арт-терапії, за допомогою танцювально-рухової терапії та також різних ігор, які допомагали розвинути фантазію, мислення, креативність і, власне, повертали дітей назад у дитинство. Це була основна ціль. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Під спів Соломії Крушельницької відкрили виставку в обласному художньому музеї, присвячену 150-річчю з дня її народження. Тут 21 картина, присвячена життю та творчості співачки. Полотна авторства сучасних українських художників. З приватної колекції київського подружжя Юрія Юрова та Нінель Бабієнко, розповів директор Львівського меморіально-музичного музею Соломії Крушельницької Михайло Кобрин. Каже, його музей долучився до створення цієї виставки. Розповідає, серед цих робіт є присвячені участі співачки в опері італійського композитора Джакомо Пучині «Мадам Баттерфляй». Коли Джакомо Пучині поставив першу оперу «Мадам Баттерфляй» в Мілані, в Ласкалі, вона провалилася. Маестро Пучині був в розпачі. Всі газети кишіли сенсацією зранку, і хлопчики-газетері бігали і кидали всім, і кричали «Фіаско, маестро Пучині!». Він був найвідоміший, найталановитіший на той час композитор. І, звичайно, що таке фіаско було дуже важко перенести, але він вирішив піти на сміливий крок про те, щоб ще раз поставити цю оперу «Мадам Баттерфляй». І, відповідно, він шукав виконавицю, яка би взялася за це. І ніхто не хотів, бо це дуже-дуже ризиковано. Після провалу, після того, як публіка засвистала оперу, ще раз вийти і наново зіграти, це треба було мати просто неймовірну сміливість. І єдина, хто на це погодилася, це була Соломія Крушельницька. На виставку прийшов заслужений художник України Євген Удін. То, що таку виставку зробила Україна, то я супер. То є висока професійна виставка. Ну і всі знайомі міста, бо я їх малював всі, і будинок у Львові, і Кавкам'янки, водоспад. То всі знайомі міста. Ще один художник, який відвідав виставку, Володимир Чорнобай. Каже, найбільше йому до вподоби портрет Соломії Крушельницької у виконанні Михайла Гуйди. Стилістика і все відповідає якби образу Соломії Крушельницької, так як всі її уявляють. Так, може, трохи ліричний, трохи такий якби екзотичний, можливо, навіть. Ця виставка триватиме до 31 серпня, розповіла заступниця директора обласного художнього музею Ольга Ваврик. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У першому таймі гравці тернопільської Ниви тричі забивали у ворота Івано-Франківського Престижу. Після перерви забили стільки ж. Футболісти Івано-Франківської команди змогли забити один гол у ворота Ниви. У підсумку – 6-1 на користь тернопільської команди. Гравець Престижу Святослав Лаврук цей поєдинок коментує так. Гра склалась трошки невдало, трошки забагато пропустили. Ну, все рівно видно різницю в класі. Але все рівно хлопці отримали досвід якийсь. І цим треба хоч якусь користь винести з цього матчу. Тренер Престижу Орест Дмитерко каже, його команда також готується до початку сезону. Вже зіграли декілька контрольних матчів, переважно із аматорськими командами. У нас команда аматорів, ми тренуємося не так часто, як би хотілося. І команда старалася щось виконувати, якісь задачі, не все получалося, але нічого. Хотіли б зіграти декілька контрольних ігор, підготуватися ще краще, тренуватися зараз, розібрати помилки, які ми допустили, і що в нас добре получилося. Тобто хочемо виправитися і щось далі рухатися. Це четверта гра тернопільської Ниви під час тренувальних зборів, розповів воротар команди Максим Механів. Сьогодні такий суперник був, можна сказати, трошки рівнем слабший, але все одно показали наші сторони, над чим треба працювати. Так будемо готуватись до чемпіонату. У нас тільки почався
другий збір, що маємо зіграти три товариські ігри, двохразові тренування будуть. Ще фізично треба працювати, фізично ще ми не готові на 100% точно до сезону. Ну і на тактикою теж треба працювати. Початок ігрового сезону серед команд першої ліги запланований на 27 серпня, розповів директор Ниви Андрій Тихий. За його словами, приблизно через тиждень Федерація футболу складе календар ігор. Плануємо грати на міському стадіоні, вже попередньо переговори з міською владою проведені. Ми отримали дозвіл від обласної військової адміністрації щодо проведення матчів на стадіоні. От поле працівники стадіону готують, я думаю, що ближче ще до сезону якийсь клуб допоможе з цим. Ну, звичайно, єдина прикрість, що грати будемо без вболівальників, адже це така одна з основних вимог проведення чемпіонату. І наразі вирішується питання прямих трансляцій, адже це теж такий один з пунктів безпеки. І зараз над цим ще думають, і я думаю, що десь, можливо, в п'ятницю в Києві конференція, можливо, що вже буде відомо. Андрій Тихий каже, наступний матч під час тренувальних зборів Нива зіграє з Чернівецькою Буковиною. Гра має відбутися 13 серпня. Це один із трьох поєдинків, які тернопільська команда запланувала зіграти до початку сезону. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. 12-річний Денис Гуренко з Бердянська у Тернополі. Хлопець збирає гроші для Збройних сил України. У цьому йому допомагає дідусь. Разом вони складають стіл, на якому Денис готуватиме лимонад, після чого напій продаватиме. Спочатку нам потрібен лимон. Відрізаємо і беремо дольку. Вложимо в стаканчик. Потім беремо м'яти. Десь 5 листочків. До напою хлопець додає також ложку цукру та заливає все газованою водою. На цьому місці Денис продає другий день поспіль. Вчора хлопець за 2 години зібрав 500 гривень. Сьогодні планує подвоїти суму. Я раніше у нас в Бердянську це робив. Я теж заробляв гроші, але не такі великі, як тут. Тут люди просто приходять, дають 100 гривень, забирають один стаканчик. Це для мене дуже багато. Денис приїхав до Тернополя з мамою, бабусею та дідусем. Батько хлопця залишився у Бердянську. Дідусь Дениса Василь Ваврик каже, підтримує ініціативу внука. Ми дуже позитивно зреагували на цю ідею. Нехай дитина займається, якщо тим більше, якщо в нього є для цього інтерес. А так, я на машині підвіз його, поміг добратися, і все. Далі все робота його. Люди, покупайте смачний лимонад, свіжий, холодний, якраз для підтримки ЗСУ. Один із тих, хто купив лимонад, Олексій Філюк. Чоловік каже, не зміг пройти повз. Добре, беріть, який на вас дивиться. Дякую. Не треба. Добре. Дякую. Всі ініціативи, які пов'язані з підтримкою Збройних сил України, це є наша спільна перемога. І в даний момент, коли цей хлопчик із Бердянська тут у нас в Тернополі старається чимось підтримати ЗСУ, це респект, повага. Про місце продажу домовився дядько Дениса. Стіл хлопець позичив, а переносний холодильник він мав. Денис каже, для ініціативи купив лише деякі продукти. Таким чином хлопець не лише збирає гроші для військових, але й виконує завдання з року фінансової грамотності. Це допоможе мені самостійно заробляти гроші, якщо в майбутньому у мене буде якась проблема і в мене не буде грошей, то ось заробіток. Урок фінансової грамотності проводила для хлопця співорганізаторка ініціативи для переселенців «Безпечний простір» Ірина Паламарчук. За її словами, таке ж завдання роздали ще 8 дітям. Кожен з них отримав по 50 гривень у конвертику, і ми гарненько підписалися, що ми їх отримали. А у них є тиждень часу для того, щоб 50 гривень перетворити в 100 або в 150, або навіть більше. Фінансова грамотність – це один із напрямків діяльності безпечного простору, який безкоштовно для переселенців проводить одна з тернопільських IT-академій. Також для них організовують уроки малювання, ментальної арифметики, програмування та англійської мови, розповіла Ірина Паламарчук. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.